У Дніпрі слідчі повідомили про підозру жінці, яка продавала косметику в мережі інтернет. Правоохоронці встановили, що з лютого по квітень 2020 року жінка пропонувала придбати корейську косметичну продукцію через сайт, соціальні мережі та ресурси оголошень. Але щойно на банківську картку лягали гроші 100% передоплати. Продавчиня зникала, на зв'язок не виходила, а товар не надсилала. Максимальне покарання передбачене законом позбавлення волі на строк до восьми років. Триває слідство. Поліція Дніпра звертається до всіх громадян, будьте обережними під час покупок в інтернеті та уникайте угод із людьми, які використовують шахрайські прийоми, вимагають повної передоплати, посилаються на терміновість угоди, запитують особисті дані банківської картки. Тощо, якщо ви стали жертвою шахраїв, звертайтеся до поліції.